На зборах Закарпатської обласної організації політичної партії «Слуга народу» більшістю голосів мене обрали головою обласної організації. Це надзвичайно відповідальна і почесна місія для мене, пише на своїй сторінці голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. В умовах повномасштабної війни першочергове завдання політичних партій, представлених на Закарпатті, полягає в організації та координації процесів допомоги фронту і тилу, переселенцям і людям з постраждалих регіонів, боротьбі з ворожими наративами в інформаційному просторі та підтримці економічного потенціалу. Серед нас є представники майже всіх напрямків життєдіяльності краю – військові, лікарі, вчителі, волонтери, ветерани, підприємці й інші. Ми не боїмося складних завдань, важких рішень та персональної відповідальності. Ми готові рухатися вперед і вести за собою людей, дотримуючись принципів демократії. Аби заслужити довіру людей, потрібні роки ефективної роботи. А щоб втратити її – одна мить. Це те, про що повинен пам'ятати кожен член команди. Насамкінець хочу подякувати за підтримку і довіру президенту Володимиру Зеленському.